Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Так, сьогодні на Маріупольському напрямку в районі населеного пункту Водяне загарбники стріляли з 82-мм мінометів, а по Широкіно вели вогонь стрілецької зброї. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування російсько-терористичних військ вели вогонь з автоматичних гранатометів і стрілецької зброї по пісках та шахті Бутовка, а по Опитному – з крупнокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку по населеним пунктам Новотошківське та Щастя бандити вели вогонь з крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. 120-мм мінометів, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів на Артемівському напрямку загарбники обстріляли Золоте, Ленінське та Луганське. В районі Троїцького наші прикордонники та розвідники вступили у бій з ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Безпілотні літальні апарати загарбників було зафіксовано в небі на напрямках Новий Айдар, Северодонецьк, Райгородка, Щастя, Донецький, Слов'яно-Сербськ та Толоковка, Комінтерново.